ранку, шановні глядачі. Розпочинаємо черговий щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні у нас буде два спікери. Спершу це буде міністр охорони здоров'я України Максим Степанов, а в другій частині буде заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Як завжди, їхні виступи складатимуться із двох частин. Спочатку вступна і потім сесія запитань-відповідь від журналістів. Нагадую, що свої запитання ви можете надсилати на Google форму через анонс на сайті Міністерства охорони здоров'я. А зараз, Максим Володимирович, прошу вас до слова. Доброго ранку, шановні українці. Розпочнемо зі статистики. За минулу добу захворіло 553 особи. З них 30 дітей, а також 75 медпрацівників. Було госпіталізовано 103 особи. Зафіксовано 15 летальних випадків. При цьому одужало 330 осіб. Загалом за весь час пандемії захворіло 25964 особи. З них 1859 дітей, а також 4963 медпрацівника. При цьому загалом одужало 11372 особи, а летальних випадків 762. За попередню добу загалом було здійснено 16793 тестування. З них 11142 дослідження методом ПЛР, а також 5651 ІФА-тест. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в місті Київ, 82, Львівській області 73 та Рівненській області 57. Зараз готові відповісти на всі запитання. Дякуємо. Отже, перше запитання. Вчора на своїх офіційних сторінках у мережі Facebook народні депутати із партії «Голос» заявили, що суд зобов'язав Службу безпеки України відкрити проти міністра охорони здоров'я Максима Степанова кримінальне провадження. Як ви можете це прокоментувати? Деякі представники партії «Голос» протягом 3-4 років просто вбивали українську медицину, запровадивши над нею експеримент. А деякі представники при цьому це дуже так ярко підтримували, це вбивство української медицини. А зараз цьому прийшов кінець. Ніхто більше не буде вбивати українську медицину, її будуть реформувати. Тому зрозуміло, чому я для них є таким незручним міністром. Саме цьому зрозуміло, чому вони чинять такий тиск. Ну, але відразу можу їм відповісти, що такі спроби і такі думки в них, що вони якимось чином можуть мене зупинити на тому шляху, який ми обрали саме з побудови якісної медицини, в них нічого не вийде і нема різниці, що вони роблять, принаймні для мене. Це по-перше. По-друге, ви знаєте, якщо відверто, якщо б представники цієї партії почали б мене схвально відгукуватися про мої дії, от тоді мені потрібно було б задуматися, що саме я роблю не так. Дякуємо. Наступне запитання. Всі пам'ятають історію українських медиків, які не отримали або ж отримали не у повному обсязі 300% доплати за роботу з пацієнтами, хворими на COVID-19. Чи вдалося вам нарешті виправити ситуацію? Заробітні плати за березень були виплачені в повному обсязі, це було 300%. Заробітні плати, які починаючи з 1 квітня і травень і далі, для медичних працівників, які працюють безпосередньо з хворими на COVID-19, вони вже сплачуються через Національну службу здоров'я України. Ще раз хочу сказати, що в нас було запроваджено 4 пакета. Це і екстрена медична допомога, це 2 пакети по наданню стаціонарної медичної допомоги та мобільні бригади. Мобільні бригади – це ті фахівці, які безпосередньо виїжджають до хворого додому, в тому числі роблять тестування. По всіх цих пакетах заключені відповідні договори і перераховані кошти на рахунки
відповідно лікарень, які вже сплачують цю підвищену заробітну плату тим медичним працівникам, які приймають участь в лікуванні хворих на COVID-19. При цьому в наших постанові уряду, яке це регламентовано, чітко записано, що виплата, куди саме спрямовуються ці кошти, це на виплату 300% заробітної плати та на процес лікування хворих на COVID-19. Дякуємо. Наступне запитання. Чи розглядається часткова відміна маскового режиму в Україні по областях, де показники захворюваності будуть це дозволяти? Чим аргументоване продовження маскового режиму і коли буде повне скасування? Уряд запровадив режим адаптивного карантину, запровадив певне пом'якшення етапу виходу з цього карантину. Але карантин не скасований. Я хочу нагадати, що в нас хворіють люди на COVID-19. І за сьогоднішній день це 553 особи. Вчора це було 588. Стратегія, яка обрана, це стратегія стримування. Але вона ніяким чином не відміняє масочний режим, вона ніяким чином не відміняє дотримування соціальної дистанції. І ще раз хочу наголосити, мова йде про ваше здоров'я, шановні українці. Дякуємо. І останнє запитання на сьогодні. Коли можна буде відновити роботу атракціонів? Коли буде дозволяти епідеміологічна ситуація, відразу буде відновлена робота атракціонів. Дякуємо. Це всі запитання на сьогодні, але наш брифінг продовжується. Наступним виступатиме заступник міністра охорони здоров'я України, головний державний санітарний лікар Віктор Ляшко. Доброго дня. Всім бажаю міцного здоров'я. Розпочну із коштів, які виділені урядом для боротьби з коронавірусною хворобою. Зараз завершені всі процедури, і 650 мільйонів гривень із фонду боротьби з гострою респіраторною хворобою, так званого стабілізаційного фонду, перераховані для лабораторних підрозділів Міністерства охорони здоров'я для того, щоб забезпечити готовність і реагування на поширення коронавірусної хвороби. Із них цих коштів 280 мільйонів гривень – це кошти, які йдуть на оплату роботи працівників лабораторних центрів, які працюють як при проведенні епідеміологічних розслідувань, так і при проведенні лабораторних досліджень в самих лабораторних центрах. На закупівлю в цих центрах тест-систем, обладнання, реактивів виділено близько 300 мільйонів гривень. Із них 190 мільйонів гривень для закупівлі ПЛР-тестів, а також реактивів для того, щоб проводити ці дослідження. Тим більше, що ось за минулу добу лабораторними центрами Міністерство охорони здоров'я спільно з іншими лабораторіями проведено рекордну кількість ПЛР-тестування, зараз 11 100 досліджень. Це найбільша кількість за останній період, який проводилось саме з ПЛР-тестування. Щодо тестування, як проводиться сьогодні тестування в Україні? Я хочу наголосити ще раз алгоритм, бо зараз діють дві методології дослідження. Одне дослідження – це полімеразна ланцюгова реакція, інше дослідження – це імуноферментний аналіз. Якщо виявляються пацієнти з ознаками коронавірусної хвороби, а також усі пацієнти з пневмонією, в першу чергу в них забирається матеріал для проведення полімеразної ланцюгової реакції. Якщо полімеразна ланцюгова реакція показує негативний результат, забирається кров для проведення дослідження імуноферментного аналізу, саме пошук імуноглобулінів М. А також в разі, якщо забрали матеріал і немає можливості провести дослідження впродовж першої доби, є черга на дослідження або ще інші речі, можливо, лабораторія тимчасово не працює, відразу забирається матеріал додатково для проведення імуноферментним аналізом. Контактні особи. Якщо у контактної особи немає симптомів, то згідно нашого алгоритму, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я, на 14-й день після контакту проводять ПЛР-тестування або ІФА у разі, якщо немає можливості провести ПЛР впродовж доби.
Також перед госпіталізацією сьогодні всім, перед плановою госпіталізацією, плановою операцією проводяться ІФА-тестування або ПЛР в разі, якщо після ІФА-тестування було, ІФА-тестування показало позитивний результат. І проводиться також ще скринінг медичним працівникам, працівникам силових структур, прикордонникам, поліцейським, нацгвардійцям. Скринінг проводиться ІФА-тестування. Також ми сьогодні, завтра вже завершимо дизайн дослідження спільно з представниками бюро ВОЗ в Україні, Київської школи економіки, яка дозволить нам провести оцінку реальної кількості захворівших на певних територіях або в певних групах професійного ризику шляхом проведення ІФА-тестування. І ці результати ми розпочнемо найближчим часом і хочемо оприлюднити вже влітку для того, щоб показати, як ми будемо готуватися до можливої другої хвилі підйому захворюваності, яка очікується всіма країнами світу восени цього року. Також хотів би ще повернутися до епідеміологічних критеріїв, досягнення або перевищення яких впливають на пом'якшення тих чи інших протиепідемічних обмежувальних заходів на територіях. На територіях із сприятливою епідемічною ситуацією дозволяється пом'якшувати карантинні заходи при досягненні тієї дати, яка у визначенні в постанові Кабінету міністрів України, якою запроваджений адаптивний карантин. Цих критеріїв три. Перший – це інцидентність, загальна кількість нових випадків коронавірусної хвороби за останні 7 днів в перерахунку на 100 тисяч населення. Другий – це завантаженість ліжок, це у закладах охорони здоров'я, які призначені саме для госпіталізації хворих з коронавірусною хворобою. І третій показник – це тестування. Знову ж таки, це середня кількість тестування методом як полімеразної ланцюгової реакції, так і імуноферментного аналізу, яка також перераховується в області на 100 тисяч населення. Послаблення протиепідемічних заходів відбувається на підставі рішення Регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій з урахуванням досягнення цих епідемічних критеріїв і під певні конкретні дати, які зазначаються в постанові Кабінету міністрів України. Переглядаються ці індикатори не рідше, ніж один раз на 7 днів. У той же час, якщо на території області впродовж 3 днів реєструється перевищення по будь-якому із трьох показників або всі три показники одночасно, Регіональна комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій повинна провести позачергове засідання, розглянути причини, чому так виникає, за рахунок чого відбувається, що впливає на погіршення епідситуації, і прийняти рішення про послаблення деяких протиепідемічних заходів, виходячи з епідемічної ситуації. Тобто не потрібно відразу відходити до попереднього етапу. Саме Регіональна комісія техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій повинна розглядати і приймати рішення, що із послаблених заходів потрібно повернути до першочергового рівня, оскільки є погіршення епідситуації. Як приклад, можу навести сьогодні ситуацію, сьогодні 5 червня, сьогодні постановою Кабінету міністрів України дозволяється відкривати заклади громадського харчування з відвідуванням клієнтів всередину приміщення. В той же час, по індикаторах, у нас сьогодні не проходить по захворюваності це Київ, Волинська область, Житомирська область, Львівська область, Рівненська область і Чернівці. І по тестуванню не проходить Донецьк, і Луганськ майже проходить, 11,96 на 100 тисяч населення. Тобто в цих областях рішеннями комісії ТЕБ та НС не повинно бути дозволено відкриватись закладам громадського харчування, оскільки епідситуація не дозволяє не досягнуті критерії, які дозволяють відкривати заклади громадського харчування. У разі, якщо ці заклади будуть відкриватись на цих територіях, це буде порушенням постанови про введення адаптивного карантину на території України.
Також зупинюсь на відвідуванні Хмельницької області, яка відбулася в складі делегації з президентом України. В Хмельницькій області відбулася зустріч з туристичним бізнесом. В Україні постановою Кабінету міністрів України про введення адаптивного карантину передбачено. За умови досягнення критеріїв, про які ми тільки що поговорили, з 10 червня може бути дозволено відкриття засобів розміщення, що значить, що окрім готелів можна буде відкривати і санаторії, а також інші місця для відпочинку. Зараз ми маємо тільки відкриті міжобласні перевезення автомобільним, залізничним транспортом, і від сьогодні постанова дозволяє запускати і авіаційне міжобласне сполучення, внутрішні перельоти в країні. Але не було можливості пересуватись, і немає, туристичним групам більше 10 осіб, оскільки в постанові діє заборона про пересування осіб в групах більше 10 осіб. Тому туристичний бізнес звернувся до президента. Це було обговорено на нараді, і ми найближчим часом будемо ініціювати розгляд цього питання на засіданні Кабінету міністрів України для того, щоб дозволити пересування в групи, груп турист, які проходять, ну, пересуваються містом або іншим населеним пунктом, в групі більше до 50 осіб, оскільки ми розраховуємо, що вони саме їздять в більшості на автобусах. Автобуси мають місця до 50 осіб згідно технічного паспорту, тому будуть дозволяти, ну, можемо ініціювати ще одне таке чергове пом'якшення саме для розвитку внутрішнього туризму. Також був відвіданий дитячий садочок, який завершується, будівництво якого завершується в рамках національної програми «Велике будівництво». З приємністю можу сказати, що заклад будується відповідно до вимог, які зазначені в санітарному регламенті для дошкільних навчальних закладів, який в Міністерство охорони здоров'я затвердило ще в 2016 році. Це одні з перших закладів, які будуються під нові вимоги. І саме ці вимоги будуть позитивно впливати на стан здоров'я наших діточок, які перебувають в дитячих садочках. І якщо це, ну, це питання, стан здоров'я дітей розглядається зараз комплексно. 25 травня президентом України було затверджено національну стратегію розбудови безпечного і здорового освітнього середовища у новій українській школі. І ця стратегія показала вектор, в якому повинні рухатись всі центральні органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування для того, щоб покращити здоров'я наших діточок. Тому Міністерство охорони здоров'я найближчим часом буде презентувати такий пілотний проєкт в рамках цієї стратегії, який буде реалізовуватись за підтримки першої леді України. І я думаю, що нашими спільними зусиллями ми будемо, окрім боротьби з епідемією коронавірусної хвороби, вживати заходів для того, щоб покращити здоров'я наших дітей і таким чином закладати фундамент здорового українського суспільства. Дякую за увагу і готовий відповідати на запитання. Дякуємо. Отже, запитання звучить наступним чином. За прогнозами Київської школи економіки, ви вже частково про це говорили сьогодні, ситуація із COVID-19 в Україні може погіршитися аж до повернення жорсткого карантину уже в кінці червня, на початку липня. Наскільки виправдані такі прогнози і чи будуть повертатися раніше скасовані карантинні обмеження? І чи буде зупинка транспорту? Наскільки мені відомо, ці прогнози були зроблені до 24 квітня, і ці прогнози говорили, якщо 24 квітня ми скасували повністю карантинні заходи без впровадження додаткових поетапного виходу з карантину, то це могло призвести до значного сплеску кількості випадків коронавірусної хвороби. Такі випадки вже є в деяких країнах світу, коли досить різко відмінили карантинні заходи, і це призвело до значного сплеску. Ми зараз бачимо все ж таки динаміку до зростання, але вона невелика динаміка до зростання, і вона дозволяє нам справлятися з тією кількістю випадків коронавірусної хвороби нашою системою охорони здоров'я. Тому спільними зусиллями, спільними напрацюваннями разом з економістами, а також науковими установами ми і запровадили адаптивний карантин для того, щоб подивитись і спокійно вийти з карантину
з першої хвилі і розробити чіткий план і розуміння того, в разі, якщо в нас буде поява другої хвилі, як нам заходити або впроваджувати протиепідемічні заходи без впровадження загальнодержавного національного карантину. Дякуємо. Це всі запитання на сьогодні. На цьому брифінг завершено. Дякую за увагу.